У фанатів Леді Гаги немає жодних підстав хвилюватись. Обіцяний альбом із джазовим музикантом Тоні Беннетом має вийти уже зовсім скоро. Принаймні, нові фото в інстаграмі епатажної артистки говорять про те, що робота кипить і не зупиняється навіть вночі. «Танцюйте зі мною, я хочу триматися з вами за руки», – так підписала знімки натхненна Леді Гага. Вона не вперше ділиться своєю радістю стосовно майбутньої джазової платівки. Місяць тому вона розмістила спільний з Беннетом фото, тоді ж меломани дізналися її назву їхнього диску «Cheek to Cheek». Та не лише меломани отримали порцію радості від королеви монстрів, але й папараці, котрі підловили її під час прогулянки з улюбленим бульдогом. Леді Гага, котра у питаннях гардеробу керується принципом «не довдягнути», цього разу здивувала. Вона вдягнула вечірню сукню у стилі 80-х, насиченого рожевого кольору, а доповнила свій образ чималою кількістю прикрас. Судячи з усього, на зірку так впливає джазова музика, що замість бути схожою на інопланетну істоту, вона намагається хоч якось відповідати своєму псевдоніму. Тейлор Свіфт – одна із тих знаменитостей, якій майже ні в чому не можна докорити. Зовні вона – справжній янгол, та й в особливих скандалах не була помічена. Хіба що змінює бойфрендів наші рукавички. Але це прихильники її можуть пробачити, адже вона стільки віддає на благодійність. Однак солодкорожевий імідж 24-річної співачки був дещо зіпсований її поведінкою цими вихідними в одному із кафе у штаті Род-Айленд. Виконавиця вирішила поснідати, чим, однак, спричинила масу незручностей іншим відвідувачам закладу. Але не власноруч, а за допомогою своєї охорони. Бодігарди дівчини буквально тероризували усіх, хто посмів торкнутися свого мобільного телефону. Поки Тейлор разом з двома друзями спокійно приймали їжу, її охоронці бігали по залі, аби завадити, бодай, спробі сфотографувати знаменитість. Причому дехто із відвідувачів кафе навіть не знав про присутність Свіфт у закладі, допоки її охорона не щинила галас. Зіпсувавши сніданок, артистка вирушила на громадський пляж. Аби її не заважали засмагати, охоронці Тейлор перекрили значну частину пляжу, не дозволяючи нікому заходити туди. Цікаво, чи зміниться після таких зіркових витівок ставлення до улюблениці Америки?